Взагалі я шукаю юридичну спеціальність, юридичний напрям. Олександр закінчує юридичний, хоче працювати в нотаріаті, в органах юстиції або ж помічником судді. Так, цієї спеціальності немає. Слюсари. Тут 60 фірм і компаній, понад 1000 вакансій, а студентові одного з найпрестижніших факультетів ніхто роботи не пропонує. Юридичну сферу десь знаходив. Я бачив, там є по сфері управління. Роботодавці шукають перспективних і з досвідом роботи, ну хоча б півроку. Молодих, енергійних в першу чергу ми розглядаємо, а вже тоді дивимось. Взагалі. Але вони зазвичай не мають досвіду роботи. Чому? Є багато з досвідом роботи. Є такі активні, які хочуть працювати. Закінчив бакалавра, диплом бакалавра з якби з вищою, з відзнакою, саме червоний диплом. Знаю англійську мову, якби непогано. Ну, я думаю, що щось мені десь та й підвернеться. Так думають і ці дівчата, коли одне за одним заповнюють резюме. Ми закінчили прикладну математику, ми пишемо відділ IT, хочемо... Шукаємо вакансії. Скільки таких анкет ви вже заповнили? Ну, десь 5 штук різних підприємств. Можна за один день обійти 60 чи більше 60 працедавців. Ну, це за тиждень в звичайному режимі це неможливо, так? І працедавцям це вигідно, бо якщо такий захід у нас відвідує до 5000 молодих осіб, то де він добере, скільки людей, щоб взяти резюме, навіть на перспективу взяти резюме. Ви вже обираєте професію для сина? Будучи водолаз. Водолазний труд, він більш оплачуємий та стабільний. Попит на екзотичні професії є завжди. Зрештою, кажуть, що й 90% студентів, скажімо, з політехніки, теж роботу знаходять. Правда, шукати її після закінчення навчання безнадійно. Треба починати ще на курсі 3-4. Вони бояться зробити самостійний крок, що вони думають, що за нього зробить хтось інший. От саме в тому сенс. Людина має знати, що вона хоче, і не чекати, поки за неї це хтось зробить. Христина Стець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.